шановні вболівальники та учасники змагань. За декілька хвилин розпочнеться гра чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд Суперліги «Павбет». Зустрічаються команди баскетбольних клубів «Черкаські мавпи», «Дніпро» та «Кривбас». Прослухайте, будь ласка, склади граючих команд. Баскетбольний клуб «Кривбас». Номер 1 – Лейтеренс Рід. Номер 9 – Дмитро Василенко. Номер 10 – Серафім Новіков. Номер 12 – капітан команди Олександр Бречко. Номер 13 – Михайло Гладун. Номер 24 – Микита Бідуков. Номер 25 – Євген Бречко. Номер 30 – Денис Железняк. Номер 33 – Антон Мельник. Номер 55 – Данило Кундик. Головний тренер команди – Олександр Ворона. Помічник тренера – Сергій Корольов. Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи». Номер 1 – Ерік Бун. Номер 2 – Ілля Убир. Номер 4 – Максим Фесун. Номер 5 – Джилин Далкорт. Номер 7 – Олександр Тищенко. Номер 18 – Андрій Агатонов. Номер 21 – Артур Назаренко. Номер 26 – капітан команди Нікіта Руслов. Номер 30 – Сергій Кузнєцов. Номер 41 – Роман Новіков. Номер 57 – Кирило Марченко. Головний тренер команди – Артем Сипінчук. Помічники тренера – Георгій Ступенчук та Дмитро Мугорний. Гру обслуговують судді Федерації баскетболу України. Старший суддя – суддя національної категорії Віктор Хоменко. Судді – Олексій Високовський та Олександр Кубашевський. Спостерігачі Федерації баскетболу України – Борис Шульга. Технічний делегат зустрічі – Роман Бойко. Шановні присутні, лунає державний гімн України. Thank you.
Шановні друзі, запрошую вас на передостанній матч регулярного сезону чоловічої суперліги України з баскетболу, Палац спорту Венето. Ось тут Кривбас, Черкаські Мавпи наблизять притул, фактично закриття в нас регулярної першості суперліги. Далі ще буде один матч, звісно, що Київбаскет проти Дніпра. Але спочатку Черкаська мапа Кривбас. Сьогоднішній ігровий день так вже складається після, зокрема, вчорашнього Палаці спорту Венето. Він вже, ну не знаю, наскільки буде, бодай, в варіанті метафорному сказано доречно, але такий собі характер спарингів в суперлізі має. Але насправді, зрозуміло, якщо серйозно, то дуже важливо, особливо перед плей-офф, наприклад, хто туди потрапив, виграти. Не без цього. Плюс це для ментальності, для моральних моментів і так далі. Зрозуміло, що десь позитив це і для упевненості самої по собі. Не тому, що там не хочеться, ну, не скоропринічено, а зіпсованим настроєм після поразки, припустимо, виходити на плей-оффний матч чвертьфінальної серії. А от саме ще і, зокрема, додати упевненості. А плюс на додачу, знову ж таки, можна відпрацювати, якщо хоче це тренер зробити. Можливо, Бун, Далкорт, Назаренко, Тищенко, Упир. П'ятірка номер один, тобто стартової черкаської команди. Так от, виправдати тактичні моменти, які вже можна потім спробувати подивитися в плей-офф вже в грі, так би мовити. Бо тренувальний процес – це одна історія, а все ж таки, коли мова про офіційний матч, бодай він вже нібито без турнірного значення, ну, всіх тут вітає Тищенко, звісно, а Бібіко, Мельник, Бречко, Бречка і Рід виходять грати від Кривбасу з перших хвилин. Тищенко – це людина, яка 26 матчів відіграла в цьому сезоні за Кривбас, тому, звісно, що привітав тепло партнерів додатково. І в цьому контексті навіть не те, щоб випробувати тактично. Тут я б ще сказав, що для наставників такі матчі, вони теж важливі подивитися, хто на що спроможний, наприклад, із тих, хто менше хвилин перед цим грав. Хто може давати потім результат, пропустимо, вже в важливих матчах, які вже все визначають. Очками Мельника набраними змінюється перший рахунок. Для вас працює коментатор Вадим Власенко. Друзі, найщиріше вам вітання. Ну, тут важко, насправді, зайти було через лицевову фарбу. Олександр Бречка тримав під контролем позицію. Далкорт атакує здалеку. І ось перші очки черкаського клубу набираються кутком з периметру. Знову ж таки, черкаська команда п'ята. В випадку Кривбасу колектив на останньому 10-му місці закриває сезон. Черкаський клуб гратиме із Запоріжжям. 26-27-го, якщо не буде змін, мають відбутися ці два матчі. Певно, що це так. Неофіційно календар формується, тому стежте, друзі. До двох перемог кожне протистояння будь-якої стадії буде тривати. Причому спочатку номінальний домашній матч гратимуть кожний із чотирьох клубів у чвертьфіналі, які в першій четвірці регулярної частини сезону фінішували. А потім другий матч вже на майданчику суперників. І у разі потреби третій буде знову грати команда в тому чи іншому протистоянні, якщо знадобляться ці треті матчі. Та, яка вище фінішувала в турнірній таблиці. Ну, тобто класика плей-оффна. Класика тільки хіба що, якщо говорити саме про майданчик і про перевагу, так би мовити, своїх трибун, то тут Запоріжжя, на жаль, немає, скажімо так, взагалі цієї переваги апріорі. Тому що ще небезпечно в Запоріжжі. Дай Боже, щоб війна вшилася геть. На жаль, що вона є, що вона взагалі з'явилася. І ніколи не забудемо тих, кого забрали, зрештою, але щоб, дай Боже, вона залишила нашу рідну неньку і ніколи не поверталася. Але поки що в Запоріжжі грати в баскетбол немає змоги в будь-якому випадку. Назаренко аєрбол від нього. Тому Артем Степанчук доволі спокійно тільки через те, що, я думаю, матч турнірного значення немає. Але, з іншого боку, дуже красномовно реагує. Хоча в баскетболі не без цього. Ще один свисток.
Тищенко змінив команду, з іншого боку він же повертається до черкаського клубу, якщо попригадувати, де він виступав перед цим. Але в Кривбасі 26 матчів відіграв, і практично майже в усіх, за дуже рідкісним винятком, в яких він брав участь, він виходив з лави запасних. По 24 з лишком хвилини, 10 очок, 6 підбирань, більш ніж один асист, 33% реалізація дальніх. І от в черкаській команді, коли він саме отримує змогу вийти на майданчик, бачимо, він теж це робить з перших секунд. Для Тищенка це перший матч, до слова, в нинішньому сезоні, саме в Черкасах. 6-5. Кривбас плюс одне очко має перевагу. Тищенко підписувався в цій команді в жовтні 22-го року, якщо попригадувати, наприклад. Ще раніше, 15-16-му виступав в черкаській команді. Ну, а так, зрозуміло, що і це і БК Київ, це і Кремінь, це черкаський Маупа, Біпа, будівельник, чемпіонат Румунії. І ще однієї країни теж у нього присутні біографії. Людина з величезним досвідом, так чи інакше. Майже дотягнувся, майже не рахується, але тим не менше Ляо Пир тут, як мінімум, не дозволяє супернику отримати можливість розігнати цей швидкий м'яч. Десять секунд до кінця володіння Кривбасу. Рід, колишній представник задньої лінії саме черкаського клубу, вилітає за цим м'ячем вже на другий шанс претендуючи. Торкається його, але, в принципі, суддя тут поблизу, певно, що все бачив і фіксує якраз вихід м'яча на користь Кривбасу. До слова, Віктор Хоменко, Олексій Гусаковський, Олександр Кубашевський сьогодні презентують Феміду. Далкор тим часом виводить м'яч на чужу половину майданчика. Упир без роздумів так і має бути, тому що він відкритій позиції, хороше було загравання від партнера. Тобто вчасне, оперативне, до того моменту, як на другу номера черкаського клубу хтось вийде, хоча поставить руку, почне щільніше зустрічати. 2-3 вихід, я б так його назвав. Ну, там вже Далкор, щоправда, справа почав з'являтися, і Назаренко набігав, тут 4-3 можна було теоретично розіграти, але в сумі Кривбас доволі непогано, спередусім, якщо визначати саме гравця задньої лінії. Відзахищався проти візаві. Старий Луцько тут ще залишається, як ви бачите, з деяких ракурсів. Баскетболісти цієї команди, які вже закрили регулярний сезон для себе, але ще поки що в очікуванні на можливість за часом саме вирушати додому, готуватися до протистояння з рівнем в 1/4, вони ще поки що тут. Якраз в секторах. Сьогодні першим запуском, так би мовити, відбувся матч між Старим Луцьком і Запоріжжям. Атака з відкритої позиції. Євгеній Бречко. Доволі багато відкритих катків для старту поєдинку. 5 хвилин майже позаду. Неповні. Назаренко. Біля нього вже перебуває Мельник. Не ризикує таким чином Назаренко. Упир, Рід вистрибує. Далкорт. Плюс-мінус. Встигає Кривба стиснути на м'яч в руках будь-якого представника черкаської команди, де він опинявся, на каданню фарбу і розвертається. Встигає Тищенку поставити саме спину, що безпечує його від втрати. Я про Євгенія Бречка. І як наслідок 10-7. В момент прийому м'яча він вже одразу розкручувався на коло власної осі. У фарбі мав перевагу. Упир Назаренко намагається йому тут заслоном допомогти. Упир пішов в прохід. От можна зрозуміти, що сьогоднішній матч, зокрема, от те, про що я казав на початку, хоча це аксіома, коли тренери можуть, ну, по-перше, тут і виснажувати, тим паче третій ігровий день, сенсу немає основних. А по-друге, дати впевненість резерву і подивитися, хто все ж таки на що спроможний, якщо цей резерв треба буде використовувати вже в плей-оффних матчах. Упир, якщо пригадувати, він то зіграв 15 матчів. Але, насправді, в кожному з них 2 хвилини 47 секунд в середньому. Жодного разу в старті не з'являвся. Зараз якраз ідеальна нагода, зокрема, для нього взяти доволі великі, певно, що хвилини, дивлячись, як він сьогодні гратиме. Але ймовірність висока, як на мене. Він так чи інакше, знову ж таки, повторюся, вийшов з перших секунд. І йому Артем Степанчук якраз дає можливість себе проявити. І це тільки один приклад. А так, таких поєдинках, де нібито вже нічого не вирішується в плані турніру назначення, це дуже важлива опція. Новіков намагається тут стримати Мельника, Новіков, який замінив передню лінію черкаської команди Олександра Тищенка.
кут під атаку. Пир багато на себе бере, влучає у пир. Знову ж таки, тому що команда дозволяє. Певно, що і Артем Слепачук зрозуміло, що можемо бути доволі глибоко переконаними. Якраз дав йому не те, щоб карт-бланш, а просто право, так? Брати на себе відповідальність в тих моментах, яких він хоче і може. Бум! Блокує, ще й бачимо, чим закінчує цю всю історію. Пам'ятаю, що якраз можна в теорії зберегти м'яч ось таким чином, коли вже втрачається рівновага, вилітає в даному випадку бум за межі, але суперника спробував скривати його, щоб від нього той за лицеву вистрибнув. Марченко. Черкаська мапа з'являється, плюс тут таки Кузнєцов. Тільки зі стартової п'ятірка фактично у пири Назаренко. З кута не залітає. Підбирає Марченко. Він сам там був за великим рахунком у зоні. Трисекундні. Назаренко на три претендує і забирає поточне лідерство черкаської команди. Якраз своїм китком виводить її на плюс одну різницю. Очко. Брачка за великим рахунком без якогось відпочинку обійшовся. Русло у перший час тим часом у мавпах отримує капітан, що поки що не виходив з лави сьогодні. Потрошку вже Артем Слопанчук ротацію, всю заявку так встигає в чималій частині підняти з лави. А щодо Кривбасу, ви бачили Гладуна, який вийшов Михайло Гладун. Із 13-м номером. Центровий 204. 2002 року народження. І Серафім Новіков так само, як бачимо, в п'ятірці. При тому, що Василенко ще залишається. Атака, але цього разу вже з більш важкої історії намагався вичувати клуб із Черкас чергові очки набрані в цій ситуації. Рідко, чесно кажучи, можна таке побачити. Я так зараз нашвидкоруч напружився. Ну, в чемпіонаті Іспанії взагалі ніколи не коментував матчу, в якому ось це правило вмикається. Ну, мається на увазі, коли правило є усюди. Питання в тому, чи судді про нього мають підстави згадати. А, плюс в Євролізі ніколи не працював на такому матчі, на матчі збірних. Можливо, навіть ледь чи не вдруге. Саме коли коментую. Не дивлюся, саме коли коментую. Через це стало цікаво, здається, перший раз таке бачу біля мікрофону, коли це правило вмикається. Ну, а таке теж буває. Упир йде на завершення. Причому ж без тиску від черкаської команди. От що можна відзначити. Просто якось так трошки втратив пильність захисник Кривбасу якоюсь мірою при виведенні м'яча зі своєї половини. Фарбі поки що не готовий, таке враження, що жоден представник Рибасу з'явитися, хоча Гладун починає там вже потроху назад відходити в бік кошика суперника, щоб провалитися в разі потреби, але ж поки що ось цієї якраз нагоди не виникає. Остання хвилина, перша чверті зустрічі.
Ну, зараз упор, я б сказав, цим жестом насправді хотів заплутати суперника, як ми бачимо, тому що нібито звертається до Новікова, насправді планував свій прохід апріорі. Кузнєцов. Кузнєцов чітко два кроки відшліфовує, щоб не було пробіжки, відкидає під упиря і той влучає. Знову ж таки, от упир сьогодні дуже добре війшов. Шанс, який він отримує, він його дуже непогано, як на мене, реалізує, зважаючи на всі нюанси, на те, що ця людина на доволі малих хвилинах грає сезон. І те, як він зараз от заряджений, налаштований, зрозуміло, що там скаутинг буде в Артема Ступанчука, але якщо говорити саме про те, що він не побоюється брати на себе відповідальність, я про це, то це факт. Василенко, його три. Один із двох, справді, вже дві атаки організував із кута, в даному випадку спробував набрати очки, йому це вдалося зробити, і один із двох, тому, якщо говорити про катки з периметру. Перший фол отримав Данило Кундик, номер 55, команда «Рибас». Заміна у складі команди «Рибас» на майданчику. Денис Железняк тим часом підводиться з лави за рішенням Олександра Ворони. Пробіжка. Трошки, можливо, справді зараз Ілля хоче багато що зробити і відчуває, як наслідок, ось цей момент, що емоційний фактор теж інколи спрацьовує. Не завжди, можливо, плюс, але тим не менш, бо тут Артем Ступанчук, як можемо зрозуміти, до нього ніби звернувся. Втім, 17-16, плюс одночку за Кривбасом після першої чверті в матчі з черкаськими мавпами. Це все про київський Бабл. Передостанній матч не лише Баблу з іншого боку, але й регулярного сезону Суперліги. Ну що ж, 17-16, у нас плюс одне очко за Черкасами, при цьому, якщо говорити в статусі лідера за набраними. Назаренко залишається, у нього 7 очок, Вупуря 6, Вупур майже без заміни провів всю першу чверть, у нього ледше не 10 хвилин, як наслідок вже відраховано. Кривбасу, в свою чергу, найрезультативніший є Мельник, в Антона 6 очок. І знову ж таки, сьогоднішній матч дебютний після чергового повернення до черкаської команди для Тищенка. Дебютний саме в Суперлізі маю на увазі, тому що дуже доречно, ну, я перепрошую, якщо там трошки інколи сам заплутаю вас якимись там короткими меседжами без пояснень. Але, звісно, Олександр Діденко, вітаю, пане Олександре, вас. Це щодо чату трансляції на YouTube-каналі Федерації баскетболу України сьогоднішнього матчу. По пам'яті, здається, 32 хвилини десь проти Дніпра провів. Вже в черкаській команді, я маю на увазі. Зараз якраз він виходить на стартову, скажімо так, ось цю історію другої чверті. Разом із Русловим, плюс тут такий Упир, Назаренко і Кузнєцов. Якщо говорити про Черкаси, в свою чергу криворізької команди Данило Кундик, небаскапітан Олександра Бречки, також Серафім Новіков грає, Михайло Гладун і кого я тут ще не назвав? Здається, Дмитра Василенка, якщо назвав, нічого страшного. Я думаю, якщо ще раз пролунає його прізвище, якраз він намагається поставити заслін своєму маленькому. Капітан поки що готує можливість для проходу. Ні, не пішов прохід.
Я маю на увазі відходу якраз від Назаренка для того, щоб був простір, щоб швидкий перший крок вімкнувши, можна було претендувати якраз на прихід, на те, щоб ривком зміститися вже в бік кошика. Русло повністю відкритий, тому цілком очевидна і оперативна, правильна, грамотна передача на нього. Це з одного боку, з іншого він і реалізує одразу ж у виді асисту. Перша атака з периметру, в нього є поставлений дальній, і от якраз одразу реалізований. На Кузнєцова, але Кузнєцов одразу опиняється під опікою Данила Кундика. Скута там підготувати, виконати спробу фізично неможливо. Тищенко своїм заслоном десь відволік трохи уваги від Руслова, але Руслов і не пішов на завершення безпосередньо, просто теж проходом намагався звузити оборону, щоб під Кузнєцова вже скинути на периметр. Це Ербо. Тищенко перепрохав зараз перед Артемом Степанчуком, як ми можемо зрозуміти з цього жесту, що мовляв. Трохи не так, як треба, погоджуюсь. Антон Мельник тим часом в передній лінії виринає в кривбасу знову. Під Тищенка зараз якраз використовуючи більшу мобільність Данило Кундик. Вниз хоче пройти. Як захисник, який більшу мобільність має, ніж представник передньої лінії суперника. Зрозуміло, що він ці ноги, цю швидкість намагався зараз увімкнути. Марченко знову грі в Черкасах. Знову ж таки, нагадую, друзі, що в нас ще на сам кінець регулярного сезону, саме ось тут у Палаці спорту Венета, сьогодні матч Кривбаска-Дніпро. Матч, як у підсумку, то турнірного значення немає, але, чесно кажучи, не здивуюся, якщо буде певна рубка, як кажуть. Буде Тищенко зараз атакувати. Чому? Тому що, ну, з одного боку, звісно, що там не в плані того, що це протистояння має бути таким, щоб, не дай Боже, там ступінь контакту змушував хапатися за серце, і тут без травм, звісно, треба обійтися апріорі. Але в плані принциповості і бажання зіграти, можливо, можливо, побачимо. Може бути все, що завгодно. Знаєте, чомусь так якось для себе порівняв, коли працював неодноразово на Євролізі. Фінал чотирьох, матчі за третє місце, вони справді були не потрібні в контексті того, що і баскетболісти, і тренера про це говорили. І з іншого боку, на фоні більш прагматичних, більш зрозумілих, раціональних фіналів поєдинки за третє місце, вони були більш такими розкутими, лайтовими, більш атакуючими. Так, там менше, доволі часто доводилося це констатувати, команди дбали про оборону. І це не комплімент, але, ну, така специфіка таких поєдинків, де обидві команди програють у півфіналах, їм вже особливо там та бронза і не потрібна, вони розчаровані і так далі. Але через це сотнями інколи рахунки бували щодо набраних очок однією командою, тільки через те, що грали просто такий щирий, відвертий баскетбольний напад. Я не кажу, що тут буде суцільний напад у Київбаска та Дніпра. Ні, не про це мова, а про те, що, можливо, розкутість ось ця, вона дозволить показати більш, можливо, більш цікавий баскетбол. Більш цікавий в тому плані, що десь, можливо, зіграють просто для фану, як кажуть, даруйте за сленг. Коли не буде тиск, не буде відповідальності зайвої, от якраз, можливо, це допоможе. Але знову ж таки, побачимо. Бо може буде відштовхуватися тренерський штаб і Дніпра, і так само тренерський штаб Кивбаска, та від чогось на кшталт, як піде, так і зіграємо. Тищенко, хороше загравання від маленького, від Марченка. Тищенко, як наслідок, реалізує перший кидок із фарби, який стає результативним для нього. Мельник. Тренерські штаби, до речі, Кивбаска та Дніпра ж починали сезон. Фактично. Мається на увазі, що, пригадуємо, так, яким матчем розпочався для Дніпра, або ж в даному випадку для Дмитра Забірченка, якщо говорити про наставника нинішнього Кивбаска, та сезон 23-24. Це Дніпро проти будівельника Джо Макс Арена.
І Дмитро Забійченко якраз був на чолі будівельника, з яким він виграв попереднє 11-те в історії золото для клубу саме в історії. Бун другий не реалізує, тому одне із двох, можливо, зараз набирає. 22 на 23, мінус одне очко за відставання Черкас. Мельник зіхнув зараз на три, не безпідставно, тому що проти нього після розміну опинився Бун, і Несмеч, який центровий з чистим серцем. Повинен був спробувати реалізувати. Так не заклинув, але те, що він повинен був атакувати, на мене тут без варіантів. Через руку, але вже в процесі, як на мене, Марченко виконання кутка перебував, коли до нього наблизився Серафім Новіков. І тому Марченко дуже легко та невимушено зробляє ці три очки. 25 на 23, знову зміна лідера. Мельник заграється, проти на нього даблтім. Марченко допомагає Назаренку. Заміна у складі обох команд. Черкаські мавпи, на медальші повертається Джейн. Далкорт замість Назаренка з'являється знову. Ну і знову Бібіков, представник Дніпровського Дніпра. До слова, відрив, який закривався так надійно, спокійно, з-під кошика лаяпом. Бун Джуніор. Тайм-аут номер один у цьому матчі. Поспілкуватися з підопічними хоче Олександр Ворона. Рід поки що не поспішає так степ-бай-степ, але ж треба не забувати про те, що ми вже сьогодні побачили в плані кількості секунд, які були пораховані суддею, за скільки треба вивести м'яч на чужу половину. Ну, Далкорт, то як же зараз розгорнув через спину, немов дзига, Данило Кундук розгортається. 25-27. Матч, який не дозволяє заснути. Як би там хто не казав, що без турніру назначення. Руслов закидає. Це вже повні три десятки очок для Черкас. Два з двох персональна статистика для капітана команди. Залишається м'яч на периметрі. Мельник вирішив, що тут краще вже у Микити Бібікова він побуде в руках. Тим паче той якраз відповідає за організацію нападу від щита. Залітає тим часом вже здалеку і в кривбасу. І це якраз той таки Бібіков. Ну, ось те, про що я казав, можливо, 10-очково побільше стає в таких поєдинках, коли вони вже нібито не мають додаткового тиску, ні на що не впливають в плані турнірного значення. Десь менше. Це, знаєте, матчі, в яких Тиченко дуже хороше загравання, хоча на межі, таке враження в мене склалося, перехоплення, але все ж таки Кривбас це не зробив можливим. Так от, матчі, в яких насправді от, люди, які побоюються помилитися, от такі поєдинки вони, коли отримують своє розпорядження, то от, де, якщо не в них,
розкриватися по повній. Далкор включає. Тобто де тренер дає змогу помилитися? Тобто за це карати там ніхто все одно якось надмірно не буде. Бо не проявити себе, просто зіграти час, я думаю, що теж мало хто з тренерів зможе поставити. Ой, Рід залишається поки що в грі. М'яч у грі, а Рід залишається на паркеті, хотів сказати. Тримається за ногу, тільки я нічого не хочу навіть тут говорити, аби тільки без наслідків. Хто б за кого не вболівав, здоров'я через здоров'я. Давайте американцям побажаємо, тому що, ну ж таки, зла нікому бажати точно не потрібно. Але ж не в матчі, де справді нічого не означає, тим більше для Кривбас він точно буде останнім поєдинок у сезоні, взагалі, не тільки в регулярній частині. Ну, нібито. Хочеться, принаймні, щоб було не так все погано, як було одразу. Щодо цієї картинки, так би мовити. Далкорт. Повертати м'яч до гри, робиться на Кузнєцова, тут Назаренко, тут таки Новіков і на додачу Марченко, якщо говорити про мавп. Новіков легко та невимушено на цьому майданчику граючи за Київбаскет в попередньому сезоні. Думаю, що не забув, які тут кільце. Якраз реалізує ці двоочкові з фарби. Бібіков Мельник. Зараз Мельник закриє володіння хибою, щоправда. Данило Кундик. Тут таки бачимо, залишається в Кривбаса Євгеній Бречко на майданчику. І капітан Олександр Бречко. Це вже п'ятірку, яку зараз саме залишає Олександр Ворона на майданчику. Один командний фол черкаської команди, 4 у Кривбасу. Тобто за трошки менше, ніж 3 хвилини до кінця першої половини, або ж другої чверті, саме Кузнєцов. Новіков забрав на себе опікуна Кузнєцова цим заслоном. Так от, в цьому контексті в черкаського клубу є запас із 3 фолів, які можна використати грамотно внизу і отримати штрафний в бік свого кошика. Тим часом капітан пішов прохід. Перший фол отримав Кирило Марченко, номер 57, команда Черкаські мавпи. Заміна у складі команди Кривбас. На майданчик повертається Серафім Новіков, номер 10. Знову Новіков у грі. Якщо говорити про Кривбас, є тут такий гладун, але продовження цього матчу або ж закінчення другої чверті. Подивимося вже з вами, друзі, після тайм-ауту. Обидва твої маути вже, так би мовити, нівельовані щодо права взяти їх в Артема Степанчука. І ось один із двох Олександра Ворони. Бречка і Бречко мають по 4 очки, в Мельника 6, 5 у Василенка, якщо говорити про топ-4 за набраними, принаймні, на цей момент. Поєдинку очками в Кривбасу. Черкаські мавпи, це передусім Упири Далкорт, в яких по 6. Руслов так само має 6, двома атаками з периметру і заробив. Зрештою, що поки що і не атакував, пам'ятаємо, Нікіта з середньої або ж ближньої дистанції. Він атакує винятково з периметру і 100% реалізація за 9 хвилин перебування в грі. І абсолютно найкраще за набраними Назаренко. Зараз у нього 7 очок за більш ніж 12,5 хвилин. У нього 2 з 2 двоочкові, 1 з 2 дальні. Ну, плюс ще одне підбирання в захисті присутнє з одним блокшотом. Бречка заробляє собі максимально можливі 2 очки, ставши на лінії для штрафних. 32 на 37, мінус 5 для Кривбасу.
У черкаської команди в ротації з одного боку побували вже 9 виконавців. З іншого ще без часу Гафонов і Фасун, але думаю, що це не має дивувати. Вже третій ігровий день, матч без турніру на значення. В Андрія Гафонова тонус більш ніж хороший. Давайте будемо відверті. Це до того, що те, що не виходить Андрій, це цілком справедливо і нормально. Ще побачимо, до слова, в другій половині, можливо, дивлячись, як все складатиметься. Ну, це про фоли там можливі і так далі, хоча в таких матчах фолів не так багато, і, можливо, я думаю, що в нас не буде підстав говорити про якісь там фолтрабли, хоча, ну, знову ж таки, все буває. Можна завестися, можна десь кілька фолів одразу схопити поспіль, все буває. Тому давайте просто дивитися, але, тим не менш, якщо Андрій Гафонов, пропустимо сьогодні за рішенням тренера, але я думаю, що і спілкування, в тому числі, з гравцем, припустимо відпочинок, це буде дуже логічно і правильно, це зрозуміло. Тому що далі вже плей-офф, 26-27 числа проти Запоріжжя. Навіщо виснажувати там людей, де це не потрібно робити? Скажімо так, це нелогічно було навпаки. Кривбасу, до речі, в заявці 10 гравців, на одного менше, ніж в суперника. І пограти в стилі всі. Навіть якщо говорити про самолічні 5 секунд у Железняка. Мінус 3 у Кривбасу. Мельник зараз буде з Назаренком грати, тому що залишається саме це єдиноборство. І пас в руки Новікову. М'яч летить, ось такого ж типу видається. Але ж черкаська команда в свою чергу транзицію не використала, хоча от намагається стримати транзицію тепер суперника високим пресингом. І знову втрати. Ну, подивіться, що робиться. Одна на одній. Хороше тут. В принципі, явище взаємодії між Назаренком і Марченком. Тут якраз розібралися без поспіху два гравці команди під орудою Артема Степанчука. Використали якраз можливість кількісної переваги. І після кількох обопільних помилок двох опонентів у нас має знову змінитися рахунок. І це стається. 39-34, а тепер вже не 36, тому що центровий Кривбасу з очками. Близький Мельник до того, щоб вийти на двозначну позначку набраних очок. Ще в рамках першої половини. Небагато за 20 секунд можна це зробити. Я розумію, що для баскетболу знову прірва часу, але ж з іншої черкаська команда з очками. Питання буде, як тут це за подіями відбуватиметься. Новіков закидає. Ну що ж, на відповідь 8 секунд. У Кривбасу є до великої перерви. Можливо, занадто поспішна спроба, як на мене. Хоча в динаміці якраз на ранньому нападі Кривбас акцентував увагу, але в будь-якому випадку хиба. І це означає, що 1,1 для китка вже черкаської команди, якщо він буде цей кидок через увесь майданчик практично. Ну, плюс-мінус. А можна ось так зробити справді, хоча ви бачили, чим все закінчилося. Микита Бібіков ледь не скривав би м'яч, якби і хотів би в турі. В бік кошика черкаської команди, перехопивши його. Ну що ж, в рамках першої половини в Кривбасу 6 очок у Бречка, 8 у Мельника, 5 у Василенка. Про 6 очок у Бречка, це має на увазі, звісно, що капітан Олександра. А якщо говорити про черкаську команду, то тут 7 у Назаренка, по 6 в таких гравців, як Купири і Далкорт. Ну, от ви якраз бачите, скажімо так, підтвердження моїх слів для вашої зручності у вигляді відповідного титру. І це все після першої половини. 17-16, нагадаю, Кривбас взяв першу чверть, але в другій 10 хвилинці вже 25-19 за черкаським колективом. Тому і сумарно отримуємо ось ці поточні цифри. Підбаранню 17-14, до слова, Кривий Ріг забирає собі поки що. Принаймні, з різницею плюс 3 м'ячі на відскоках. А плюс, відзначимо, давайте, друзі, те, що Троєчков мав 44%, 20% у Кривого Рогу. Натомість кривийська команда ліпше виконує за якістю, за ефективністю
двоочкові китки. 68 на 53 за нею переваги. Ну і 18-16, наприклад, якщо говорити про очки, набрані з фарби за криворізьким колективом. А за втратами 12-8 багатенько. М'яко кажучи, зважаючи на те, що перша чверть дала їх багато, але ще в другій були. І сумарно за першу половину. Побачимо, звісно, як це буде. Можливо, ці показники перестануть рости. Тоді так, окей. А поки що все виглядає так, що втрат буде багато для обох візаві за сумою 4-10 хвилинок. Ну, якщо їх вистачить і без овертайму обійдуться для того, щоб з'ясувати, хто виграє.
Розпочинається друга половина зустрічі між командами Черкаські Мавпи Дніпро. Друга половина розпочинається в матчі Криба Черкаські Мавпи. Поєдинок передостанній, якщо говорити про регулярну частину Суперліги України. В даному випадку 41-36 плюс 5 за Черкасами. І на третю чверть Марченко виходить з Тищенком. А тут таки Бун, Новіков і Далкорт. Обидва легіонери в цій п'ятірці присутні. Олександр Тищенко, номер 7. Одразу з очок Тищенка розпочинається друга половина або ж третя чверть. У даному випадку, якщо пригадувати, то Ілля Упир вийшов в старті п'ятірці, а от Новіков вийшов з лави запасних. Тепер вже бачимо, що вирішив Артем Стопанчук забрати з кім так маленько, але натомість більш високою п'ятірочкою. Тобто в передній лінії, я б сказав, навіть подвійний центр. Ну, якщо не був в стартовій варіації на тему п'ятірок Черкас. От він якраз Упиря міняє. А замість Назаренка, якщо вже бути правильним, грає Новіков. Плюс, якщо говорити про Кривбас, Данило Кундик, який зараз з м'ячем, Мельник. Тут таки Бібіков. Небо зріда. Василенко зараз прибирає свого суперника, виходить на завершення, не закидає. І вже Новіков запускає Буна на орбіту. Бун проти Данила Кундика грає. Той вже вирішив не порушувати правила. Зупинити без фолу, так, щоб м'яч зіграти суперника, який вже набрав швидкість, як це зробив Бун, ну, було б дуже важко. Тому можна зрозуміти, тим паче в матчі, в якому за великим рахунком турнірне значення справді ще немає. Ну і, не дай Боже, знову ж таки травму завдати, ушкодити суперника навіщо. Тут це було зіграно цілком правильно, як на мене. Зрозуміло. Тобто, Марченко, це вже не транзиція, це вже пошук варіантів з позиційного володіння в Черкас, тому що вся п'ятірка Кривбасу повертається назад. Далкорт. Далкорт сам до кінця вирішує йти, щоб скинути потім на Тищенка. Елегантний пас. Легка історія для Олександра. 4-6, 67% в нього. Реалізація двоочкових і тайм-аут за Кривбасом. Левко Швацько, Вадим Заплотинський вийшли на сектор, піддивляються, що там зараз відбувається в матчі Кривбас-Черкаські Мавпи. Це до того, що я нагадую, ці гравці Київбаскета та, власне, всі інші в заявці, які перебувають, зіграють сьогодні в заключному матчі регулярного сезону Суперліги проти Дніпра. Поєдинок, який виводиться на 17:00 щодо свого старту. І ось ним буде вичерпано, якраз він теж відбуватиметься ось тут, на майданчику Палацу спорту Венето, ним буде вичерпана програма, я вже тут байном підтягнувся, бачу, програма змагань Суперліги в рамках саме регулярки. Потім підуть серії плей-офф, з 26-го, 27-го числа стартують чвертьфінали, а 26-го пара, хороше загравання, от якраз за людину, яка вже, що називається, в темп відкривається, все органічно, Бібіков розігнався, це більш ніж добре. Так от, в даному випадку є високий відсоток ймовірності, що саме в Києві буде започаткована чверфінальна серія 26-го саме числа. Ну, втім, давайте дочекаємося офіціозу, але точно 26-27 старт чвертьфіналів, як і було оприлюднено і раніше. Багато разів, і я в ефірі про це казав впродовж сезону, що до двох перемог однієї з команд кожний раунд плей-офф триватиме з роз'їздами. Ну, щоправда, крім Запоріжжя, на жаль, для цієї команди, тому що домашнього майданчика в неї точно що не буде, вона буде грати на виїзді. 45-49, там, звісно, що є моменти безпеки, які неможливо закрити зараз.
Атака від Далкорта через Рідас. Заробляє собі очки через свого ж таки співвітчизника. Перекинув Лейтеренса. Представник задньої лінії Черкас. І 52 на 45. Рід завмирає, тому що побачив, що Тиченко, який після розміни з ним залишався, там Марченко ніби вже намагався теж якось повернутися на свого захисника. Але в сумі, що дистанція була створена, тому пішов на це завершення Володя Китка. Ось це американець, який тепер вже порушив правила в захисті. Другий фол отримав Лейтеренс, Рід, номер один, команда Кривбас. Для Ріда, до речі, це друге персональне зауваження. Новікова теж друге персональне зауваження. Мельник. Нерівноцінна історія, коли Далкорт Мельника залишає під контролем, а залітає зовсім з іншої точки. Фактично під 45, але з солідних метрів дистанції Рід запускає цей м'яч, який стає результативним. Мінус 4 у Кривбасу. Це вже зовсім інша різниця. Ближче стає криволізька команда до суперника. Непростий пас, бо Новіку довелося обробляти м'яч. І ось тепер центровий Кривбас вже повноцінно в боротьбі з ним перебуває. Євгеній Бречко допоміг захищатися, передусім Кривбасу. І вже тепер от шанс ще відкоригувати цифру. Рід зазіхає тепер вже із цієї точки на три очки, але хибить. Заміна у складі команди Кривбас. На майданчик повертається Данило Кунтик, номер 55. Данило Кундукурі. Знову ж таки, в першій половині 17-14 щит за Кривбасом залишився, при цьому з іншого боку 4-3 за другими шансами. Тобто в нападі більше м'ячів на один м'яч, принаймні, баскетболісти черкаської команди взяли. Але з іншого боку 0-2 за цими другими шансами у Ліді набраних очок. Тобто в Черкас 4 підбирання в атаці, але 0 набрано. В Кривбасу 3 підбирання в атаці, але при цьому 2 очки є. Новіков пускає, дає, була ця дистанція між ним та Олександром Бречкою. Бречка потребував якраз її для того, щоб розігнатися. І це було реальним явищем. Те, що ми подивилися, так само, як і Марченко де-факто вже закидає з кута. 10 очок за мавпами. Кривбас нібито вже потрошку підтягнувся. На мінус 4 вийшов, але отримує майже одразу мінус 10. Бібіков, з ним Тищенко після розміну залишається на периметрі. Це не два з фолом, я ще не завалюється до сітки. Два штрафні китки доведеться виконувати. Перший фол отримав Олександр Тищенко, номер 7, команда Черкаські мавпи. Кузнєцов заслоном він, то, в принципі, той скористався, тому що вже в паралелі з ним хіба що міг бігти суперник, оминувши заслін, але вже не був, скажімо так, в повноцінній фазі спротиву. Але, щоправда, даблтім підстраховка якраз працювала, що теж стало на заваді реалізації китка насправді. Бречка. Олександр Бречка, фол на ньому. Другий
Заміна у складі команди «Кривбас» на майданчик повертається Дмитро Василенко, номер 9. Хвилину 36 секунд до кінця третьої чверті, мінус 6. Після штрафних від капітана Кривбасу. Черкаські мапи мають 4 командні хвилини. Нарусов залишає м'яч в руках Кузнецова. Фактично хендоф. Тут вже тепер і Упир отримає його. І бачимо, як володіння переходить в розпорядження кривбаської команди по фолу нападі. Для Тищенка це другий фол, причому якраз обидва він отримав впродовж однієї цієї третьої чверті, яка ще не закінчилася. Перед цим було нуль. При тому, що вийшов старт у п'ятірці, пам'ятаємо. Знову Бречка проти нього, знову йде в прохід, зрозуміло, що тому що і отримав блокшот від Тищенка Бречка, але залишається з м'ячем. З розворот атакує ейрбол. Кузнєцов єдиний на підбиранні під цим кошиком. Бречка зрозуміло, що йде під Тищенка, тому що він швидший. Він мобільніший, він шамплуа презентує, відповідно, різниця за габаритами. В Тищенка свої сильні сторони. Але у суперника якраз та швидкість – це мобільність. Чим то і намагається скористатися раз по раз. Знову Рід у грі тим часом. Новіков у черкаської п'ятірки. Марченко. Руслов йому фактично легше не пропонує поставити за слін. Новіков здалеку він вміє атакувати. Знає про це, певно, що і Євгеній Бречко, тому не дарма вже вилітав на периметр, хоча в той момент опинився там, коли вже Роман атакував. Щоправда, схибив. Для Ріда підготовка, розмін. Новіков одразу ж вилітає на захисника, надає йому простор навіть для того, щоб розігнатися і піти в прохід. І ось такі колективні зусилля, як бачимо, втілюється в те, що м'яч таки в Черкас опиняється. Більш того, ще й порушення правил від Бібікова. Таке от відверте, що називається, аби стримати транзицію суперника. Бібікова справді це другий фол, до слова, в обох командах от зараз. Максимум це якраз два фоли індивідуально і в тих чи інших гравців. Немає хоча б одного баскетболіста з трьома порушеннями в цьому матчі. Новіков під 45, з тієї точки він сьогодні, здається, ще не атакував. З інших під 45 так було, але отут ні. Порушення правил. Марченко виконує три штрафні китки. Василенко більше з інерцією налетів, причому справді тут статура різна і Василенко перепрохав, тут все чемно, все фейерплей. Антон Мельник готується тим часом знову повернутися на паркет. Що ж, набрав стільки очок, скільки б набрав, якби закинув з кута Марченко. У підсумку усі три штрафні він реалізував. Мельник таке виходить на майданчик. Замість Євгенія Бречка. Рід не закидає, хоча здавалося б так. Єдиний в цій зоні, ніхто не ставить руки. Для нього все складалося лише не ідеально, але і таке буває в баскетболі. Без іронії.
Кузнєцов хоче на себе просто відволікти трохи увагу, а потім вже на Назаренка віддає м'яч. Для Василенка якраз це вже друга персональна, причому знову ж таки один за одним. Фоли він зібрав щойно практично. Плюс 11 у сьогоднішньому матчі, це якраз найбільша різниця. В першій половині плюс 7 було у черкаської команди, плюс 5 у Кривбасу, якщо говорити про лідерство, про лідеруючі позиції, про лідерство обох колективів, з якими різницями найбільшою. Черкас і Кривбас перебували до великої перерви, ну, але зараз після були плюс 11, щоправда, Кривбас трошки відкоригував ці цифри. Від атаку Упир отримує, але йде в прохід у підсумку, не такою саме здалеку. Ну, тут Василенко вже шукає, шукає собі місцину, але Назаренко за ним стежить. Кундек. Кундек, хороша історія мала бути. І атака від Упиря влучає. Ілля. Справді мав 46%, дуже солідні 46%, 12 із 26. Кутків в ціль виконані з периметру. Під атаку від Василенка. Там вже небагато часу залишалося. Насправді у Василенка не було варіантів кудись далі гнати м'яч свою передачу. Мельник близько доволі, але тим не менш. 68 на 56. В сумі плюс 12 за Черкасами. Десять 13 за втратами. Ну, до речі, от в третій чверті на фоні ось першої половини втрат, саме динаміка їхнього накопичення зменшилася, скажімо так. 24-23. Кривий Ріг виграє щит, але вже не плюс 3 підбирання, маючи, наприклад, різниці, як це було знову ж таки за підсумком перших двох чвертей. А вже один м'яч дистанція на відскоці. Згадаємо, то слово 78-53 в Луцьку. Перетнулося 12 січня. Ці команди виграли черкаські мавпи. Ну, 71 на 51 рахунок був, коли вони 17 жовтня, саме на ось цьому майданчику, де зараз грають, між собою у Палаці спорту Ванетто, зустрілися. Справді, Марченко і Бречка від Черкас до Кривбасу, якщо рухатися, маючи 14 і 12 очок, залишають за собою статус найбільш результативних баскетболістів у своїх командах. Але, знову ж таки, на відміну від сьогоднішнього поєдинку, якщо пригадати. Матч, який відбувся в січні. Кривбас жодного разу не лідирував, бодай одного очка переваги не мав. В поєдинку, який відбувся в жовтні, було.
плюс 4 мав. Кривбас поточний. Я ще знаю, що, друзі, що титульним партнером Суперліги компанія Favbet, Favbet Sport підтримує тебе. Упир, Упир вже двох на себе викликає своїми діями. Ну, спочатку розмін був перспективним для нього потенційно, якби він прохід ішов далі проти великого, мав перевагу. Певно, в мобільності якраз і дистанція була, щоб розігнатися. Але потім, коли вже в Бібіку почав допомагати центровому, тут вже проблеми виникли серйозні захисникам черкаського клубу. Довелося шукати альтернативу. Кузнєцов. Кузнєцов іде в фарбу. І таких м'ячів він дуже багато накопичив у своїй кар'єрі, які стали результативними китками. Але не зараз бачимо. Упир забирає м'яч у суперника. Дивиться, що немає партнерів. І з іншого боку дуже грамотно його тримає ногами. Не дає відрив тікти Бібіков. Там теж показав палець догори, здається, капітану. Тому що справді Олександр відпрацював тут чи не ідеально. Олександр Бреєчка не дав Упирю взяти легкі для нього потенційно два очки лейапом з-під кошика у відриві. Від капітана на Кундика пас. Кундик повз Упиря. Тищенко читає передачу суперника і забирає м'яч своїм перехопленням в розпорядження колективу під руду Артема Степанчука. Тищенко йде на завершення, розгорнувся агресивно одразу вниз через лицеву лінію. І проти нього десь, я б сказав, навіть вимушено порушив правила бігмен Кривбасу. Різно в грі. Хто знає, можливо, і не останній матч в українській суперлізі для нього. Зрештою грав за Черкаси, потім ось так дещо експромтом, я б сказав, вже посеред цього сезону повернувся в наш баскетбол, але вже на контракті з Кривбасом. Побачимо, яке буде продовження його біографія. Назаренко з кута. Залітає від нього м'яч. 71 на 56. Три, до речі, команді фоли визначаємо. Ну, ви це бачите на титрі, але для вашої зручності констатую ще раз. Три командних у Кривбасу. В черкаських мав ще нуль поки що у четвертій чверті. Грати, щоправда, ще багато. Більш ніж 7,5 хвилин. В основний час, принаймні. Ну, якщо говорити про командні фоли, то якраз ті чверті. Говоримо ж про цю статистику. Руслов. Руслов. Таке враження, що готував розрив дистанції, якби суперник в особі Антона Мельника дав змогу це зробити. Він би тоді міг би атакувати здалеку, тим паче в першій половині в Руслова 2 з 2 з периметру. Але коли побачив, що ні, то пішов вже в прохід. Заміна у складі команди Кривбас. На майданчик повертається Михайло Гладук, номер 13. Кривбас має 4 командні фоли. Закочується, застрибує, я б навіть сказав, м'яч від Руслова. Два з двох. Ну, в Нікіта у сезоні, якщо говорити саме про штрафні китки, майже 85% реалізації. Зважаючи на те, що різна там кількість одноочкових виконується партнерами, ну, можна задати в Упиря, так, і в Андрія Кальниченка, який знову закінчив кар'єру. Я навмисно кажу знову, бо все одно якось сподіваюся, що хоча там, насправді, на жаль, серйозно. Як зі спілкування з Андрієм, я зрозумів цього разу з самопочуттям, але ну, все одно.
зважаючи на всі нюанси і так далі, я маю на увазі в Суперлізі, хто грає, такі досвідчені виконавці, вони дуже потрібні, я б сказав, вони навіть безцінні, тому що на фоні таких баскетболістів. Головний тренер. Тут Привбас. Технічний фол в Олександра Ворони. Так от, молодь ось та, яка там вищолігівська, бо там, припустимо, з першої ліги хтось в якихось командах, отримуючи особливо в своїх клубах, ну і граючи проти таких, з інших команд, скажімо так, суперників, досвідчених виконавців, ну, напевно, що, я не знаю, чи можна сказати, отримує важливу місію, мені хочеться сказати, безцінну від цих своїх колег. Тому що, дивлячись на них, можна справді отримати багато позитиву. Хто хоче, звісно, це робити. Але це вже про іншу мову. Так от у Калініченка і Вупаря, повторюся, по 100 реалізацій, але вони менше штрафним виконують, ніж Нікіта Руслов. Плюс 12 за черкаськими мавпами. Насправді Тищенко зараз має ще 8 плюс 5 за очками під бараннями. Теоретично може встигнути організувати дабл-дабл, дивлячись, скільки зіграє і наскільки складатимуться так обставини. Щоб він, наприклад, ті ж ніщі на відскоках отримав у своє розпорядження необхідні кількості для дабл-даблу. Зрозуміло, що він про це не думає. Два очки своїй команді приносить Антон Мельник, номер 33. Тайм-аут бере команда Черкаські мавпи. Плюс 10 очок. І саме це стає підставою для тайм-ауту, зокрема, ну і якість баскетболу, тому що апріорі тренер показує, що він не задоволений, тому що відбувається. Титульним партнером Суперліги, друзі, відзначу ще раз, є компанія Favbet. Favbet Sport підтримує тебе. До речі, на цьому майданчику, крім того, що Київбаскет, фінішувавши на третьому місці, матиме перевагу паркету, гратиме в чвертьфіналі, відповідно, першим вдома з Прикарпаттям Говерлою. Так от, ще 30-31 березня відбудеться фінал чотирьох жіночої суперліги. Команди вже відомі. Інтерхім з Київбаскетом зіграють в одному півфіналі, в іншому Франківськ проти Рівного. Друзі, наскільки ви от в чаті навіть цього ефіру, хто хоче, має змогу, напишіть, наскільки ви стежите чи стежите за жіночим баскетболом? І навіть якщо ні в Україні, то чи подивитеся ви фінал чотирьох? Наскільки вам це цікаво? Я розумію, що це опитування дуже таке локалізоване, але то не менше. 73-63. Менше 6 хвилин грати в основний час матчу Черкаська мавпа Кривбас. А Кундик просто таке забирає м'яч з рук Купиря. Черкас, до речі, знову ж таки, ще раз відзначаємо цей момент, тому що матч то триває, а в черкаської команди все ще нуль командних фолів. Не вірю, скажімо так, в забобони, це я так сказав, в плані математики. Хоча з повагою ставляться, хто до них обличчям розвертається, так би мовити. Вважає важливим фактором, який може впливати на життя. Ну, тим не менш, мова про те, що запас є в черкаської команди. Його теж можна використовувати. Ну, хоча ще, знову ж таки, грати багато, тому, можливо, трошки там фоли будуть доречнішими з плином поєдинку. Кузнєцов заграє, тим часом Бігмана Новіков через голову своєму візаві на Назаренка, той дає закрите володіння кутком у пирю, але Ілля хибить. На завершення виходив Гладун, але ж Назаренко організовує блокшот. На екваторі часу щодо четвертої чверті.
От надійно, здавалося б, так спокійно Михайло виносить цей м'яч в кошик. А ось тут вибухає в цей час Назаренко. Зі стрибка Горщик. Мельник. Руслов підбирає. Руслов. Зостин від Новікова отримує. Ну, двійку тут вже пізно грати. В будь-якому випадку, бо час сплив, Новіков закритий і почав вже потім опускатися вниз до Фарби. Під такий варіант двійки я маю на увазі. Коли пас в Фарбу, динамічно все вилідає і пік-н-рол грається максимально оперативно. Кузнєцов. За ним стежить Гладун. Йому не просто в плані ніг, але намагався якраз першим зайняти позицію на шляху суперника. І ось цим десь отримати можливість тому дошкуляти. Новіков проти Руслова. Я не скажу, що тисне на м'яч. Помінялися зараз суперниками. Як бачимо, вони з Гладуном. Атака із периметру від Кузнєцова. Не закидає Сергій. І ось тепер вже швидкий відрив. Це не транзиція. В командному варіанті цього слова, тобто транзиція це є якраз командний, це швидкий перехід від оборони до атаки на основі командної взаємодії. Відрив це все ж таки сольна історія більше. І от хотів якраз подібне утнути 55-й номер Кривбасу, але доводиться стати на лінії для штрафних катків. Дев'ять очок вкрив басу відставання від черкаських мавп. Знову ж таки 2-0 в сезонній серії між цими командами на користь Черкас. Марченко намагається показом прибрати свого візаві в особі Серафіма Новікова. Не проходить ця історія. З першої спроби під 45 змістився, ось тут показ працював. Як бачимо, і Марченко закидає здалеку. 76 на 65. Знову Черкаси мають 10 плюс різниці. Рід не закидає. Рід. Порушення правил, причому свідомий фол від Руслова. Він тут і не сперечається, зрозуміло, що. До речі, щодо атак Ріда, зрештою ж в Кривбасі він і залишається людиною, яка виконує найбільшу кількість дальніх атак. Якщо говорити саме про кидки з периметру, це повертаючись до поза минулого володіння Кривбасу. А понад 5 атак за матч і... Хоча ні, здається, там має бути менш. Там 4 атаки за матч по пам'яті. Ну, тим не менш, я впевнений, що все ж таки 4. Відсоток, щоправда, 27. Не його найкращий, м'яко кажучи, в кар'єрі. Але те, що він на себе спокійно бере цю відповідальність, це теж факт. Тобто він не побоюється, він не сумнівається в собі. Ну, більше, щоправда, за нього Бібіку має атакувати. Там от у Бібіку якраз понад 5 атак за матч. В середньому виконується, маю на увазі, з периметру. Уперед знову грім. Сідає Руслов. Ну, знову ж таки, Андрій Агафонов, ми бачимо, він так і не вийшов сьогодні. І це більш ніж правильно, тому що людині треба відпочити. І це логічне рішення від Артема Супончука поводитися. Це якраз про стратегію, скажімо так. Навіть не так такого конкретного матчу, а про стратегію на завершення сезону.
Це мені класика, от особисто для мене класика. Як розподіляв час, навантаження, і причому тонус зберігав ігровий для Жинобелі, для Паркера, для, зрештою, тих гравців, які вже мали солідний досвід за плечима. Я кажу не про роки, а якраз про досвід. Трошки інша інтерпретація метафорна. Попович в Сан-Антоніо. І вони в нього були свіжесенькі доволі, як для свого віку, більш ніж для досвіду в плей-оффній стадії в NBA. І вони якраз на це йшли і були задоволені. І тренер розумів, що от він, в нього всі ось ці люди з іменами, прізвищами, вони будуть в розпорядженні в найкращому варіанті, напевно, їхньої готовності саме в кінці вже сезону. В плані, от, на що спроможний організм щодо навантажень. І того, наскільки може вони бути корисними команді. Кузнєцов під Назаренка. Назаренко атакує до моменту появи Мельника біля нього. Не закидає. Менше 2 хвилин залишилось до кінця останньої чверті зустрічі. Рід іде до кінця, попри те, що суперництво із Кузнєцовим було організовано трохи раніше, але все ж таки знайшло десь ігрову рівновагу. І мінус 6 за трошки менше, ніж 2 хвилини до кінця. Це означає, що ще, скажімо так, достеменно, категорично Черкаський мав би не виграти цей матч. Це зрозуміло, тому що в баскетболі все буває за лімітовану кількість секунд. А в нас тут ледше не повні 2 хвилини. Один за тайм-аутом, до речі, з 3 можливих Артем Стопанчук після великої перерви бере 2 і відповідно Олександра Ворони 1. Рідкісна історія, коли Артем Стопанчук ось такий доволі розкутий, усміхнений, не нервує. Приємно це бачити з нейтрального боку. Насправді це п'яска по відношенню до різних тренерів, бо в Суперлізі, навіть в нинішньому сезоні, більша частина фахівців, вони себе не стримують. Це людський фактор, це зрозуміло, це мова про відповідальність і реакція на те, що відбувається на паркеті, що не хотів би наставник точніше бачити. Але от і Артем Степанчук, як бачимо, доволі спокійно. Ой, як зараз Кундик, на щастя, все гаразд, до нього пролетів, послизнувся на паркет, але все гаразд. І більш того, що і в цьому ж володінні суперника намагається м'яч цей забрати собі. За хвилину 39,9 секунди до кінця. Перший фол-трабл в цьому матчі. У Кундика 4 якраз фол. В інших учасників поєдинку, це я кажу про обидві команди, максимум 3 фоли. Ну, відповідно, 2, 1 або 0. Кузнєцов заробив 77 очко команди. Заміна у складі команди Черкаські Мавпи. На майданчик повертається Нікіта Руслов, номер 26. Можу помилитися, таке враження в мене, що там добре, не буду, краще присвічуюся, бо далеченько сиджу від епізоду. Таке враження, що там розбито коліно просто у Кузнєцова. От я дуже хочу помилитися, але арбітр якраз показав йому на ногу.
Може, помиляюся. Титульний партнер Суперліги, друзі, компанія Favbet. Favbet Sport підтримує тебе. Отже, Рід повертає м'яч за бокової. Рід поки що видивляється варіанти. Ось тепер Артем Степанчук в емоціях. На жаль. Четвертий фол отримав Нікіта Руслов, номер 26. Для Руслова це фол трабл. 1-1 за гравцями із чотирма фолами між командами. Різниця 0, тобто паритет. Рід хитає упоря, але в підсумку не так все просто склалося з одного боку, з іншого все одно Рід таки розкатав його до кінця і в останній фазі цього суперництва отримав хорошу перевагу. У нього, ну, власне, в американця хороший швидкий крок, доволі, як на мене. От він якраз в певний момент під ліву і проходить доволі легко та невимушено, знаючи на яку агресію він спроможний в контексті якраз руху паркетом. Кузнєцов повертається до гри. Рід розриває дистанцію, щоб кинути здалеку через Новікова, але не закидає. Щоправда, Кузнєцов підбирає в обороні. Залишає плюс 6 за черкаською командою, так, щоб без сумбуру обійшовшись. Не квапиться. А, не було, в принципі, можливості для транзиції. Це якраз тільки мова про позиційне володіння була. Так чи інакше. Друзі, нагадую, останній матч регулярного сезону ось тут, якраз на майданчику Палацу спорту Ванету, розпочнеться Київбаскет проти Дніпра. Київбаскет, який гарантовано третій в регулярці. Проти Дніпра, який гарантовано перший. Але може бути таке, що матч буде дуже цікавим. Побачимо. Знову ж таки, все може бути, як піде. Як піде. Навіть, або можливо, саме тому, що він не має турнірної мотивації, що можна зіграти більш скуто, більш широкими ротаціями. Побачимо, в кого як піде, і індивідуально, я навіть не про команди кажу. Рід. Психологічно обіграти, давайте будемо відверті, обом цим в'язові свого конкурента перед плей-оф, ну, це точно цього хочеться. От саме на цій основі і будуть будуватися, я думаю, що сьогоднішні 4 чверті основного часу, а потім побачимо, можливо, хто знає, що там буде далі. Чи фінальна сирена, чи, можливо, овертайм. Ну, це тільки про те, що в баскетболі такі правила. Я не про розкладку щодо шансів, жодним чином. Чотирочка дистанція – це клатч, як кажуть у баскетболі, в будь-якому випадку. Але Марченко робить вже плюс 5 для команди,
яка отримує суперника Запоріжжя в 1/4 фіналу плей-офф. Назаренко в грі за плюс 6 в черкаській п'ятірці. Нагадаю, Кривбас взяв першу чверть, а потім всі наступні 10 хвилинки, дві наступні 10 хвилинки. Черкаські мавпи виграли. Другу 25-19, третю 27-20. Але в четвертій безпосередньо це вже 18-12 на користь Кривбасу. Ну, ось так закидає. Два очки. Знову ж таки, мінус 4. Часу ще багато для баскетболу. Більш ніж 30 секунд були, коли я почав говорити цю фразу. Руслов під високим пресингом від капітана Кривбасу перебуває. Два капітани в одній зоні. Один виводить, інший пресингує. Впорався Нікіта. М'яч вже в нападі у черкаського клубу. Нікіта Руслов. Красиво. І під дальню, на дальню спробу. Ще й мало залетіти, насправді. 80-76. Олександр Воронов вирішив, що майже закінчено. Бо далі ще 4 секунди. У баскетболі все ще завгодно може статися для 4-очкової різниці. Але втім, наставник Криворізької команди вирішив, що можна потиснути руку Артему Слопончуку і асистенту Артема Слопончука. Та Рід вже теж нікуди не поспішає. Ну що ж, у нас 80-76. Найрезультативнішими гравцями черкаських мавп стали. По-перше, Назаренко, в якого 12 очок, по-друге, Далкорт і Укир, в яких по 9, по-третє, Тищенко, в якого 8. Перший матч Тищенка саме в Суперлізі за черкаські мавпи після чергового повернення сюди. Але найрезультативнішим стає, звісно, що Кирило Марченко. Згадуючи події цього поєдинку, в нього 19 очок, це 5 із 6 катків із гри, зокрема, 4 з 5 дальні, що тут ще казати. Ну, загалом 14 даруйте із 35, 40% хороший дуже показник реалізації дальніх катків в команди загалом. Дабл-даблів в черкасах немає, хоча от 8 асистів я б був на джуніор відзначив з 7 очками, тому що зіграв продуктивно. І тільки широка ротація, скажімо так, не дозволила йому отримати цей дабл-дабл насправді. Втім, щодо Кривбасу, 23 очки в Ріда, 15 в Олександра Бречка, 12 у Мельника, в Бікмана. І при цьому, якщо говорити про дабл-дабл тут, їх теж немає. Але в Гладуна, наприклад, 7 підбирань, одне з них у нападі. Я відзначив, напевно, що окремим текстом в нього ще 2 очки. Ну що ж, друзі, резюме таке, що в Кривбаса після 27 зірних матчів сезону в регулярці 2 перемоги, 25 поразок. Він команда на 10-му рядку турнірної таблиці. В черкаських мавп це була 15-та перемога за 12 поразок. Для Черкас теж регулярний сезон закінчився, але на відміну від Кривбасу черкаси ще гратимуть в плей-офф. І це черкаські мавпи проти Запоріжжя. Початок цієї серії, якщо не буде змін, 26-го числа. Ну і продовження, напевно, що 27-го. Так само для вас сьогодні працював коментатор Вадим Ласенко. Дякую, друзі, за увагу. Вам, вашим рідним і близьким, як і завжди, від щирого серця і душі, звичайно, здоров'я і до років життя на все добре. До зустрічі, друзі, на баскетболі.